Бібернята всього світу, єднайтеся! Як не прикро це визнавати, але найближчим часом кумир школярок Джастін Бібер не зможе веселити весь світ п'яними вибриками. Після кількох досить веселих роликів, які Бібс виклав до Інстаграму, і цілої низки скандалів, його менеджер узявся перевиховувати зірку. Скутер Браун вважає, що молодий виконавець зовсім злетів із катушок, а тому його слід відправити лікуватися від алко- і наркозалежності. Браун запевняє, що в усьому винне дурне оточення зірки, з яким він проводить вільний час. Навіть батьки співака підтримують Скутера, прагнені запроторити його до лікарні. Мовляв, там їхній син зможе відпочити від постійних вечірок і згубних звичок. Нагадаємо, Біберу дедалі частіше закидають куріння марихуани і зловживання спиртним. Скидається на те, що Джей Бі виріс із штанців хлопчика, і тепер йому доведеться відповідати за вчинки по-дорослому. А відеоролики на кшталт останнього, де Джастін і Скутер завивають сингл Уітні Х'юстон «I Will Always Love You», стануть справжнім раритетом. Адже невдовзі Біб зможе наспівувати пісеньки лише наркоманам і алкоголікам.